Німеччина планує депортувати рекордну кількість мігрантів, яким відмовили у притулку. Цього року таких людей може бути понад 300 тисяч. Це ті, хто не пройшов перевірку і не отримав статусу біженця. Колишні злочинці і підозрювані у тероризмі. Їх мають депортувати. Про такі плани розповів керівник адміністрації канцлера. А ще в Німеччині готують законопроект, за яким влада отримає доступ до мобільних телефонів усіх переселенців. Мовляв, так службам безпеки легше буде перевіряти інформацію і достовірність даних, які надають біженці.